Чергова точка незаконного продажу алкогольних напоїв була виявлена на території Саксаганського району біля зупинки громадського транспорту «Майдан праці». Прямо перед нашим візитом ларьок зачинили, і продавець відразу зник. У чоловіка, який знаходиться в декількох метрах від об'єкту господарювання, дізнаємось, він щойно тут купив пляшку пива. Пиво, бутилочку купили. Ну да. Сколько стоїть? 14, по-моєму. За декілька хвилин біля ларька бачимо іншого чоловіка, який бажає придбати щось міцніше, ніж пиво. Що хочете купити? 100 грам? 100 грам. Отже, жодних сумнівів не виникає. Тут таки продають горілку. А це в подібних місцях суворо заборонено. Всі обставини вказують на те, що продавець знаходиться всередині приміщення. Втім, жодних ознак не подає. Перед нашим приходом ця точка працювала, так як стояли мужчини, розпивали спиртні напитки. Це зафіксовано. Коли ми підійшли до точки, перед нами двері, вікно було закрите, повішена табличка «Зачинено». Набрали 102. Спочатку приїхали патрульні, після них оперативно-слідча група Саксаганського відділення поліції. Оскільки торговельний об'єкт був зачинений, правоохоронці зафіксували лише факт виклику. Тепер цей об'єкт під пильною увагою відповідних служб. Олександр Хрищенко, Олексій Правицький. Цей день.